Ого, щось прикольне. Це я записував на позаминулій парі, коли ви з Настю підключали докер і працювали з PG-адміном. Це я намагався по відео йти і зі своїм класом. З класом Ben Cards робити ті самі дії. Я зупинився десь на підключенні. Так, як це? Я зупинився на PG-адміні створення серверу. Ось. Створення PG-адміна. Не створення PG-адміна, а зайшов. Connection до нього. Так, connection до нього. Та ні, не треба вмикати запис поки що. Бо там запис Genshin Impact є. Дивіться, де в тебе докер? Окей. Тебе бачиш третій рядок, назва сервісу. Якщо ти подивишся, відкриєш Docker Desktop. Docker Desktop. Треба перейменувати сервер. Ні. Convita Server це твій лейбл, це просто текст, яким ти позначаєш якийсь сервер, до якого сервер системи керування базами даних, до якого ти під'єднуєшся. Docker Desktop відкрий. Це VS Code. Правіше в тебе Docker Desktop. Правіше від синенької іконки. Тебе відкритий Docker Desktop? Ось, розумів. От. І тут, якщо ти розкриєш отой Convita Bank, клікни там на стрілочку. О, бач, тебе два сервіси. Перший називається Postgres, а другий PG-Admin. Навпаки. От. Але з точки зору операційної системи, для того, щоб отримати доступ до бази даних, ти в конфігурації PG-Admin маєш написати саме оцю назву. Якщо у тебе буде, наприклад, написано Postgres Service, ні-ні-ні-ні, от ти Postgres, просто Postgres. Другий, Валерій, другий, так, оце. Це ні, це остання версія, там всі ці речі. Назва в нього Postgres, просто з білим оце. Якщо там було написано Postgres Service, то там буде написано Postgres Service. Заради приколу, якщо хочеш, перезапусти. Почекай, в третьому рядку напиши Postgres мінус сервіс. Ні, не тут. Це назва контейнеру. Добре. Дивіться, для того, щоб це було дуже сильно зрозуміло, і ти не так трошки плутався, дай мені доступ. Дивись. Ctrl-Z. Ctrl-Z.
Оце в нас назва Postgres Service. Це в нас контейнер. Тепер правильно залишилося це імеджі далі. Бачите, Postgres Latest – це імедж був. Тепер тут ми нічого не міняємо, а от тут гарне питання, до чого ми прив'язуємось. Це в нас Postgres Network. І ось це назва Network. Через мінус. Але отут залишилось зрозуміти, що за лінки тут. Це лінки з контейнером? Чи лінки з сервісу. Для цього треба відкрити хромчик і написати Docker Compose g admin links. Ну і подивитись там трошки дескріпшенів. О, свіженьке щось. Бачимо, що тут у нас. Є database, image Postgres, container name, local. О, бачите, тут відрізняється назва сервісу від назви контейнера. Ось, але тут немає links. Можна і так налаштувати. Тут взагалі немає links. Це якісь швидкі лінки. Так. Це відео. А ніхто не прописує лінки. Оце прикол. Тож, ми маємо подивитись в сервісах, що це означає. В самому докері. Дивимось документацію, links. Але бачиш Networking in Compose. Тут ще є пояснення різниці. Тобто є два сервіси. Web, який білдить щось там в кореневій папці, і Postgres. Але тут об'єднання контейнерів. Тож, давайте трошки лагідно українізуємося, що в тебе. Та що ж таке? Де лагідна українізація? Контейнери посилань або лінки.
Ось цей атрибут, що він означає? Посилання дозволяють визначати додаткові псевдоніми. Це якісь змінні або назви змінні, якісь еліаси, за допомогою яких сервіс, оцей, наприклад, доступний з іншої служби. Вони не зобов'язані вмикати служби для обміну даними. За замовченням будь-яка служба може отримати доступ до будь-якої іншої служби. У наступному прикладі DB доступний з вебу. З веб-імен хостів і датабейс. Що? Але тут вже підключається Networks. І бачиш, тут немає лінків. А в нас і лінк є, і драйвери. Так, але почитаємо тепер різницю ще. Контейнери Docker запускаються як ізольовані процесі в операційній системі. Однак, зазвичай ми хочемо, щоб вони, контейнери, спілкувалися та передавали інформацію між один одним. У цьому туторіалі ми розглянемо різницю між Linux та Depend Zone. З якими практичним прикладом використання Docker Compose? Так, у нас є два сервіси: Database сервіс і Web Application. Тут імідж використовується для побудови контейнера Postgres, тут якийсь Web App Latest версія іміджу. І бачимо, що Depends on Web App залежить тільки від того, коли буде піднятий DB сервіс. Наприклад, припустимо, що ми хочемо, щоб наш веб-застосунок, який ми створимо, як образ, починався після запуску нашого Postgres. Тому ми пишемо Depends on. Докер витягне зображення і запустить контейнери на основі заданої залежності. Отже, в цьому випадку контейнер Postgres буде першим у черзі запуску. Окей. Однак, існують обмеження, оскільки Depends on явно не чекає, поки залежності будуть готові. Уявімо, що наші програмі або веб-застосунку під час запуску потрібно запускати деякі сценарії migrations. Якщо база даних не приймає підключення, хоча служба Postgres запущена правильно, але у нас закрашиться там цей міграції, то ми не зможемо виконати там жодного сценарію. Однак, ми не можемо уникнути того, що керувати порядком запуску або завершенням роботи за допомогою спеціальних інструментів або власного керованого сценарію, типу, немає можливості. Є докер і створення Links. Лінки наказують докер зв'язати контейнери через мережу. Що це за реклама? Тут відвантажується тобі. Постійно оновлюється. Коли ми зв'язуємо контейнери, докер створює змінні середовища та додає контейнери до списку відомих хостів, щоб вони могли виявити один одного. Ми розглянемо простий приклад Docker з запуском контейнера Postgres і зв'яжемо його з нашим веб-застосунком. Крінж. Як би ми це написали в Docker Compose, то він би також написав просто links DB. Тут ще є нетворки. MyNet – то добре. Network використовується MyNet, MyNet, ще й Depends on. Тобто вони в одній мережі, різниця між посиланнями. Незважаючи на те, що вони передбачають вираження залежності, посилання Docker мають різні значення. У той час, як Depend вказує порядок, в якому служби повинні запускатися та зупинятися, ключовий Links обробляє зв'язок контейнерів через мережу. Cringe.
Чому крінж? Тому що ми зараз зупинимо контейнери. Видалимо їх. Цей видалимо. І тут ми видалимо. Так, немає контейнерів. Пустий списочок. Тож, в нашому VS коді тут треба зрозуміти, що тут за параметри. Але ми зрозуміли, що це зв'язок якихось сервісів чи контейнерів. І отут гарне питання. Чого ще? Бо якщо просто написати DB, да, як в прикладі, то це зрозуміло. Де там links? То це зв'язуємо. Але в нас там параметр DB і двокрапочка DB. Тому нам треба дивитись офіційну документацію, що ж там, що означає? Налаштовуйте. Так, де ці лінки. Тут є, пошук є. Якщо ми напишемо links, наше посилання. Синтаксис. О, це саме те, що нам треба. Тобто, в нас є якийсь сервіс, а в нього є лінки на DB, на DB Database і на якийсь. Якщо тут зрозуміло, що тут. Ага. Зліва, бачите, йде назва сервіса, тут Alias. Ну, я рекомендую, що зробити. Alias залишити таким самим. А тут, бачите, у нас написано сервіс. Тобто в нашій конфігурації тут має бути що написано Postgres Service. А тут вже Alias це типу аля як псевдонім. Який буде використовувати всередині контейнера. Або всередині сервісах контейнера. Але
Що робить Links? Визначає мережеве послання на контейнері в іншій службі. І тут гарне питання. Там написати. Сервіс це ж все таки Postgres контейнер. Ну, скоріш за все, з причини того, що в сервісі є контейнер, тому тут так написано. Тому це в нас Alias, а це в нас назва. Навіщо там всередині Alias якийсь Postgres? То гарне питання до розробників іміджа PG-адміна. Ось, але якщо ми себе пишемо CMD так, де в нас зберігається проект? Це він, да? Проект називається як? Convita Bank? Один Convita Bank. Конвіта банк просто. Там є один, а в нас конвіта банк. Тобто переходимо в конвіта з великою, з маленькою. З маленькою. Там здається конвіта дефіс кон дефіс віта дефіс банк. Прикольна назва, нічого не зробиш. Так, у нас Docker Compose тут, так. Так, а як ти запускав Docker Compose як команду? Docker Compose App. А, тю. Буває. Думаю, що ж не Ні, вистачає? там ж дефізом. Docker дефіз Compose А, і так запускається. Ні, не так. Раніше це була окрема утиліта, потім Docker її википив. Ага. Compose став частиною Docker. Так, Postgres контейнер у нас бачимо, що стартанув. Навіщо це я зробив? Для того, щоб у вас не виникало питань, а що ж нам прописати в PG-адміні, коли ми зайдемо на localhost. Бачите, вони тут перезапустилися. І тут відразу видно, де є контейнер. Так, що там саме пишеться. Але тут прикол в тому, що дивіться, ми зараз перейдемо в PG-адмін. Десь тут є посилання на нього. Ось на localhost. Що там? Який там пароль? Останній, який показується. Пароль 1, 2, 3, 4, 5. Хацкери. Зайшли. Конектуємо, створюємо новий сервер. Create чи register. Там буде різниця. Тут ми пишемо Convita сервер. Можна маленькими. Ось, це назва просто буде. А далі connection. Ми з вами бачили, що взагалі, дефолтні порти для PG-адміна, це, ой, для Postgres, це 5432, де це можна подивитися. Ось бачите, що Postgres контейнер у нас запустився, і назовні нам доступні оці порти. 5432. Тому в нас, для того, щоб оцей контейнер зміг законектити до цього, ми, ну, він може там десь під капотом,
Просто ми в веб-інтерфейсі маємо прописати оці порти, які доступні вже. Він у нас тут і прописаний. Назва бази даних, ми дивимось. Docker n-файликом. Bankard.db. Юзернейм. У нас Валерій, а не Валерій адмін. От вона підтягнула PG-адмінівського цього користувача. І в нас пароль 123. Так, це я не копіював. Але бачите, тут найголовніше: host name address. Дивлячись на Docker. Десктоп, ми бачимо, що тут є контейнер. Але якщо ми написуємо Postgres контейнер, мінус контейнер, і натиснемо Save, то ми законектимося. Крінж. А як так-то? Це в мене біле, чи в тебе біле? У мене теж біле. Щось я натиснув. От. То просто трошки підлагало. То в нас тут щось буде. Але я всім кажу, що це назва сервісу. Але якщо ми зараз беремо і видаляємо цей сервіс, ну, верніше, тут беремо сервер. Yes. І знову реєструємо. Конвіта сервер. Connection. Так, що там було? База даних така. Просто Валерій, я не пам'ятаю, з якої літери, пароль 1, 2, 3. От, а тут пишемо Postgres не контейнер. Хоча ми написали випадково правильно контейнер, тут у нас сервіс. Напишемо. Натискаємо Save. І також законектуватися. О, то це взагалі ділемка. Але головне, щоб ви не плутали localhost. Бо до localhost ми не законектувалися. Законектувались би або до назви сервісу, або до назви контейнеру. І це для мене шоу, якщо шоу. Бо я завжди роблю зі студентів, які пишуть там localhost. Потім плутаються між параметрами. Те все пояснюється, але потім я кажу, що щось одне, а тут я дивлюсь, можна, що так, що так. Але, принаймні, ми написали більш-менш коректний, зрозумілий згоден, Docker Compose YAML, де ми чітко для себе все прописували. Де саме сервіс, де саме контейнер, де саме нетворк, де саме alias у лінках всередині для роботи контейнера. PG-адмін. Це трошки, скажімо так, зрозуміліше. Так, окей. Ми законектились до бази даних. Що ми. Я віддаю тобі контроль. Що ми з тобою хотіли робити? Валера. Так. Так. Який наступний крок за планом у нас? Наступний крок. Так.
це була четверта. Шоста дата. Це робить п'яту з юзерами, а мабуть, наша. А це відношення one-to-one, one-to-many. Чим це робили? А, PostgreSQL. Так. Давай, коротше, продовжимо. Це ми створюємо нові рахунки, правильно? Так. Це ще була проблема. Зараз я її в себе не вирішив. Давай вирішимо. Це не дуже складна проблема, повір мені. Може і складна? Мені здається. Ось. Але це бачите, що це проблемка, якщо ми будемо читати, що entity metadata not found. No metadata bankcard was found. Тобто у нас немає сутності банківська карта. Окей, вона є. Але вона не підключена в певному місці у database модулі. Де в тебе датабейс? Ось. Окей, не ще скрою. Ні, почекай, треба ж розуміти, де. Ми з тобою прописували. А, о, дивись, тут в тебе ще помилка. TypeORM працює. Дай мені кусточок. Це ми прописали шаблон dirname в цьому. Що відносно кореня модуля або у папочці серці, в нас буде заходити, у нас датабейс виходить на рівень, так, вище. Оце дві крапочки позначаються. Потім ми заходимо у всі модулі. Це bankcards, там ще щось, users, і так далі, loyalty cards. Ось, а потім ми ще шукаємо в підпапках entities саме сутності. Але тут є певний нюанс, на який ти не звернув увагу, а я тобі хочу про нього нагадати. Де ти його? А, ось він. Звук, що у нас відкривається все на повному. SRC. Це бранч номер 2, датабейс. Дивись, який в нього той рядок. Ага, в Entity. нього інше трохи. Але з чим це пов'язано? Ми знаємо, що TypeScript у нас компілюється у JavaScript. Якщо почитати офіційну документацію по TypeORM, то на фінальному етапі TypeORM в Node.js працює в кінцевому там якомусь кроці саме з JavaScript Entities. Бо ми пишемо їх на TypeScript, вони компілюються в JS, а потім TypeORM
під капотом використовують саме JS сутності. Тому ми тут маємо це підфіксити. Саме цю частину, по-перше. А по-друге, проконтролювати, у нас там в прикладі, що були, пости, публікації. Так, пости. Ось, і бачиш, якщо ми подивимось цю сутність, application модулі, Database модуль підключений. Так, а як тут закинути, щоб воно collapse стрім? Як воно так згорнулося, воно зручно. Хто мені сховав це? Чого воно? Це expand for. А, так. Це адаптивка в них така. Воно ховається при дуже великому. Так. Поставь. Type array model for feature банк карт в тебе там є. Ні, це лояліті карт трохи вище. Сорі, сорі, Да, сорі. інший. Так, в тебе автоматичне збереження увімкнено. Так. Сервер в тебе запускався двієчник. npm run start. Можна вказувати dev. В тебе буде автоматично перезавантажувати сервер при змінені коду. Там нест. Двієчник. Дивись, в тебе всі команди на старт були в тебе прописані у package.json в скриптах. Дивись, бачиш? Nest start. Просто пишеш npm або start, або коротше, але коли ти прописуєш dev, то ще запускається nest start watch. Тому рекомендую використовувати ці скрипти, бо тут ще будуть певні маніпуляції, що стосуються міграції, про які ми сьогодні бачили. Да, читали теорію по лінках і depends on. Так що там іноді бувають. Так от. Можна, звісно, і через них запускати, не проблема, але автоматичний рестарт сервера при зміні вихідних файлів з кодом. Це прикольна штука. Так от, закриємо поки про JSON. Щоб подивитися, о, все рівно. О, ну тут вже краще. Банк Entity.ts не може прочитати reading. Find що? Entity Metadata Builder. 27 рядок. А, по-перше, ми не можемо законектитись до бази даних. Дивіться, про що я кажу завжди. Стартуйте в окремих типу цих CMD-шках. CMD:con-p. Тут npm. В цьому в сервері
Ну, вірніше, в IDE зупиняєте, бо незручно читати логи, бо бачите, вони великі. Ну, тут можна там npm інсталити щось, то там, типу, встановив і забув. А логи читати зручніше в сервері, бо бачите, вони відкриваються на весь екран. Можна подивитися більш детально. Але ми не можемо законектитись, що до нашої бази даних. Unable to connect database. Так, і це прикольне прикола. Чому? Тому що. Може, це зміна ID, я не змінив її на банк ID. Чого ні? Яка в тебе була ідея? Але ще раз, яка була ідея? Ідея проекту чи чого? Ні, ні, ні. Що, в чому помилка? У мене була ідея, що коли я прописував entity, я, можливо, коли копіював код з Vanago, я прописав в полях десь не банк ID, а ID, як в нього. Це в сервіс, це не в entity. В сервіс нормально здається все. Та ні. Щоб унеможливити, наприклад, цю помилку, можна зайти в контролер. І, наприклад, закоментувати ці всі. Типу, рекорди. Line of codes. Щоб, типу, трошки вимкнути базу даних. Але ми зараз змінили сервер, у нас, бачиш, перезапустився. Ой, це все рівно призвело до помилочки. Це коли у нас 26-й рядок. Card entity. А, Валера, ти де такий страх бачив? Це що, що це? Валера. Ти таке десь бачив? Я ні. Валера. Що, що це? А я то думаю, в чому помилка? Дивіться, це все правильно, окей. Але, як би вам пояснити, є поняття декларації. Декларація – це щось, якийсь опис, так? Коли, ну, просто на прикладі Vanagu поясню, подивись, в нього в entity, публікації, немає жодних методів. Це просто клас, який містить поля. І все. Тут немає методів. Ти їх прибираєш, все, вони, типу, доступні. Якщо ти хочеш якусь бізнес-логіку реалізовувати, то в якому шарі вона має бути? В сервісі. У сервісі. Тобто ті всі методи, які ти хотів використовувати, ми просто переносимо туди і все. Ну, мислення правильне, просто не туди вставив. І цей клас не потрібно ініціалізувати. Він просто декларативний. Тобто просто описово поля туди.
Розумів. Вирізаємо. Бо я думаю, ну не може бути, що люди щось таке зламали в працюючому фреймворці. Так. І ми це переносимо в сервіс. Потім далі аналізуєте, що вам треба там під капотом. Бо тут можна вже використовувати конструктори. У нас тут є. Так, що це async. Трошки не сформатовано. Тут хочеш add cards, юзай, навіщось. Але тут є getter, наприклад. Але знову ж таки, він не стосується якогось поля, яке існує в цьому класі. Get bank card info. То я його просто цей getter закоментую. І дивись, щоб, можливо, я поясню з точки зору TypeScript. Якогось більш складного поля. Подивись, тут в банківському сервісі в тебе є робота з сутністю банківської карти, да, банк-карт, на рівні класу, який описаний отут в Entity. Тобто, якщо пояснити логічно, клас розбити, ну, оця от функціональність, яку ви звикли, наприклад, в інших мовах програмування розташовувати в одному класі, то поля знаходяться в entity, а методи роботи з цим об'єктом знаходяться в сервісі. Зрозумів? Але так як в нас база даних, да, то там у нас з'являється абстракція репозиторію, там це все виконується. Тобто немає такого методу, типу, що щось, якісь операції виконати з полями сутності TypeORM напряму, то це все під капотом там TypeORM виконує. Ти можеш всередині сервісу там щось поманіпулювати, але конструктори і геттери писати не треба. Ось я до чого хочу. Підводжу. Розумів. Але логіка правильна. Якщо б ти, наприклад, зараз я розкоментую там закоментовані в контролері методи, побачиш, все зелене. Щастя існує. Але проблема не складна. Тож, я так розумію, скільки зараз, пів на другу? Так. Я віддаю тобі керування, Develop Mode Control.